Брюсе, ти казав, що будеш тут. Ти ж не винен. Якби я зустрів її, то можливо... Ти тут ні до чого. Я тут почитав тіньовий юрський період. Її смерть не випадкова. Її убили. Навіщо? Кому це взагалі треба? Я точно не знаю. Але убивця Бруклін насправді полює на нас усіх. Тому ми маємо знайти інших. Семі, Кенджі, Яс. Маємо проблему. Ми всі в небезпеці. Хтось полює на нас, а динозаврів використовують як зброю. Раптори? Серйозно? Знайшли нас. Я знайшла її мапу із запискою. Якщо вона їхала не до Кенджі. Цей сайт відстежує місце знаходження динозаврів. Вже всі вони в ділі. Потрібен план! Хочеш наробити шуму? Тікай! Нужмо! Їдьмо! Ні! Намагаюся! Ну, нас таки полюють. Так, полюють.